Володимир Пузій. «Заклятий скарб». Повість «Фантазія». «Вітчизна». Номери 1-4 за 2002 рік. Легенда. Дід мій, як був молодий, чи то почув від кого, чи сам бачив, як у нас за селом на пагорбі під Явором закопували скарб. Місцина та здавна вважалася нечистою. Ну, взяти хоча б те, що там, кажуть, було колись поганське капище, навіть жертви людські приносили. Потім ідолів викорчували, місце освятили, та й так лишили собі. Земля важка, родить зле, до того ж байки різні за пагорбою ходили межі люди. Я й сам ще малим бачив одного разу, як там уночі червоністі вогники вигравали, а багато хто начебто і мару бачив, мов би ходив хто темними ночами. Високий, страшний. Хоча, звичайно, як воно там насправді було, Бог відає. Пролог. Холодний вітер по дорозі йде по дорожнім. Прийдеться путникам печальним. Аж ось розгублено збагну, що це із долею зустрівся. І я заклякну на порозі, і їй поклон пошлю в пітьму. Дядьку, дядьку, дайте на хліб. Подорожній здригається, обертається, і замурзане хлопченя несподівано завмирає пташкою, яку пристріла змія. Бо ніколи ще не бачила, щоб у людей був такий погляд. Різне довелося бачити Миколці за своє недовге життя. Шляхом, що розрізає їхнє село навпіл, часто люди ходять то до Києва, чи до підкиївських монастирів, то назад. І очі в них різні бувають – злі, добрі, натомлені, порожні. Але не такі. Так, здається, міг би дивитися сам Боженька. Намалюю його геніальне до божевілля іконописець. Подорожній дивиться на Миколку, стомлено стинає плечима і ворушиться зламаними крильми плащ за його спиною. Цей жест чомусь обнадіює його хлопчика, і він за звичкою продовжує тонесенько жалісно тягнути. «Дядьку, дядь, дайте, га?» І очима вказує на скриньку за спиною у перехожого, мовляв, «І так же видно, що грошенята у тебе водяться». «Та чого скупися? Справді, на богоприємне діло б. У нас он мамцю хвороба замила того літа, хазяйство на бабусі тільки й тримається, а батька ми з колиски не бачили. Козаком, кажуть, був. А ви ж, дядьку, знаєте, які зараз часи. Ну, то й дали б на хліб, їй-богу, замість того, щоб стовбичити стовпом соляним, про який нам старий Григорій любить вечорами розповідати. Ну, про той стовп, що був спершу людиною, а потім провинився перед Господом і став стовпом. Ну, та це не має значення. Дайте, дядьку. А що, малий, чи далеко до межі гірки? Еге, оце зовсім інша справа. Якщо розпитує, значить... Та ні, не дуже. Можна сказати, що і поруч. Вон як дзвони битимуть, то навіть і почути зможете. А сам очима такі глипає на скриньку, що замість торби хитро прив'язана ременями до дядькової спини. Знатна скринька. У таких лише коштовності і переносити. Туди навіть і каптан, був би він новенький і хоч золотом розшитий покласти святотатство. Та й направду, безглуздо, бо ж окрім розшитого золотом каптана туди нічого і не влізе, напевно. Скринька розміром з кицьку мурку сусідську, коли вона отот окотиться.
Десь під обід. Ой, про обід не варто було. Он як відразу в животі забуркотіло. І Марійка, молодша сестричка, зовсім розрюмсилася. Схоже, перелякалася таки, ніби живої скриньки. Миколка повернувся, щоб заспокоїти малу, а коли знову подивився на шлях, подорожнього вже не було. А шкода, що не Кобзар, спало на думку недоладу. А то б напросився до нього в учні, таки краще, ніж тут за гусаками ходити. Або до козаків піду, обов'язково, як виросту, піду до козаків. Гуси, між іншим, забрали аж он куди, тепер зганяти їх. І раптом з'явилася незвідки, мов той дядько на шляху, дивна думка про те, що, може, і добре, що не дав перехожий ні мідяка. А вже тим більше, подумав Миколка, не взяв би він і монети з тієї скриньки, навіть золотої б не взяв, якщо там взагалі гроші. Розділ перший. Розтоптаний жупан. Ой, танцюю до упаду на побитому шляху, чи до Бога повертаюсь, чи від дідька я біжу, а чи з долею останню чарку п'ю, чи кисляві чоботами пику б'ю. Ой, танцюю, розсипаю гопака, пом'яніте ж добрим словом козака. Зламаний лежить дороговказ, ой, танцюю. Прийнят єсі на віка. Літо стояло у скиртах скошене, висушене, ламке. Літо майже скінчилося. Воно вже сочилося осінню. Все частіше, поступаючись її парою-трійкою жовтавих листків. Незабаром усі віддасть. Жбурне спадкоємиці в обличчя, немов колоду краплених карт. Незабаром, незабаром. Але сьогодні був один із тих днів, куди осені немає ходу. Останній прощальний банкет літа у самому розпалі. Сонце, теплий вітерець, щебетання пташок, гуляй до схочу. Та й гуляли. Так гуляли, що гуло, аж у самому Києві, певно, чути було. Як же ж інакше, такий козак у монастир іде. Тут гріх не провести побратима в останню путь доріженьку. Та й йому, старому Андрію Єрчуку, відомому характерникові і просто доброму товаришеві, гріх зі світом не попрощатися. Тим паче у монастир іде. Там зайві гріхи ні до чого. І тих, що за вік його довгі, блохами понасідали, вистачить злишком. Тож усе облаштували за козацьким звичаєм, як здавна заведено. Музик найняли, най-най, щоб уміли до самої душі прийняти своїми смичками та бубнами. Вози з горілкою і всіляким харчем скрипіли колесами по шляху вже добрих 10 днів. І впродовж усього цього часу гуляння не припинялося ні на мить. Андрій, вирядившись у найрозкішніше своє обрання, щедро сипав червінцями на всі боки. Музик і харч, натурально, також він найняв. Танцював і співав пісень, пригощаючи всіх зустрічних, хто тільки виказував бажання вшанувати старого козака. Січові товариші, що його супроводжували, лише з розумінням кивали головами та підкручували вуса. Відома річ, така людина зі світом білим прощається. Скільки всього бачено-перебачено, скільки голів татарських та ляших порубано, скільки душ козацьких врятовано. Оце так життя було у козака. Оце так життя було. Ну, воно і не дивно, що тепер вирішив у монастир податися. Все ж таки характерник. Настав час і про Бога згадати на схилі віку. Тату, а як це характерник? Це, синку, козак такий, що може...
тільки про випивку й думаєш, старий бовдоре. Ти, синку, не слухай його. Характерник, він у козаків найперше чергу замість лікаря. За що і пошана йому, і повага. Але, звичайно, в поході може різне утнути. Бувало, забралися козаки в татарську землю, а на них йде військо нехристи. То вони спішаться, коней в одне місце зженуть, навкруги списи повтикають. От їдуть татари і бачать ліс, так і проїжджають повз них. Ну ти, Оксано, і спритна на вигадки. По-твоєму, у татар зовсім голів на плечах немає. А про поранених це ти слушно. Тату, а чому он той дядько плаче? Та звідки ж мені знати? Це Гнат Голий. Мугика поруч сивовусий дідуган. Як і всі можегірські, він вийшов провести останню путь козака, а заодно пригоститися дировим продуктом та горілочкою. Андрій Гната виходив, коли той, вважає, однією ногою в могилі стояв. У натовпі зітхнули, дивлячись на дебелого козарлюгу, що їхав прямий, як той стовп, зі скам'янілим обличчям, і лише на щоках його проступали дві вологі ниточки-доріжки. Здалеку й не побачиш, коли не приглядатися. І не приглядалися. Коли козак іде в монастир, треба веселитися, а не сльози лити. Але Гнатові можна. Голий їде перед возами, відразу за Андрієм конем не керує, а тільки смутно дивиться у спину свого рятівника, наче запам'ятати намагається. Навіки запам'ятати до самої могили, звідки одного разу вже був порятований Єрчуком. Мов би, відчувши на собі цей погляд, Андрій обертається. «Не журися, Гнате!» І усміхнувся, наче сонячним щастям осипав з голови до ніг. Неможливо не всміхнутися у відповідь. Які там сльози? А він уже знову дивиться перед себе, невисокий, кремезний, засмаглий. Майорять на вітрі рукава розпори блакитного жупана, колихається сріблясте китиця на заломленій шапці зі смужковим околишем. Хвилями спадають пишні сині шаровари, глузуючи, виблискують на сонці начищені гостроносі чоботи. І на диво природно виглядає все це багатство на Андрієві, який завжди зневажав надмірну розкіш. Навіть на гулянки одягався непримітно, та й взагалі не любив привертати до себе увагу. Чим, між іншим, увагу і привертав, бо серед козаків скромність та непримітність були незвичними. Однак характерник, він і є характерник. Та й люд на Січ приходить різний. І не сказати, щоб уже зовсім відлюдькуватий був Ярчук. Товариством не гордував. Кожен міг йому свою душу відкрити. От він свою жодному. Хіба що Богові тепер вірить її. Багато доведеться розповідати, але ж часу в них обох достатньо, що в Господа, що в Андрія. «Мамо, а що в монастирі козакові робити?» «Та що зазвичай люди в монастирі роблять? Богові молитися за спасіння душ грішних, монахам допомагати у господарстві?» «Ет, Оксано, таке кажеш. У звичайний монастир козака хіба б пустили? Лише в наш, Межигірський. І знаєш чому?» «Я знаю, тату, я. Минулого року ми з Іванком на ставку рибалили і бачили, як вози козацькі у монастир їхали, рибу везли, сіль, ще багацько різного. От за це». «Правильно, синку. Наш монастир взагалі, кажуть, за козацький кошт зведено. І лицарство сюди завжди дарунки надсилає. От тому і приймають вони старих козаків до себе. Тому і Єрчука взяли. Виходить, угодний він Богові, хоча й багато в житті накоїв різного». І йдуть посполиті слідом.
за якою інше життя. Він же їде зараз через життя своє колишнє, і стають у бабіч дороги химеріями колишні знайомці, яких ніхто, крім Єрчука, не бачить, яких і на світі цьому давно вже нема. Для інших нема, для нього ось вони. Простягни руку, доторкнешся. Андрій руку не простягає, лише пильно вдивляється в обличчя минулого. Саме так, як дивиться йому у спину зараз Гнат голий. Вдивляється, киває, тримає усмішку і поставу. Нас доганяють вози, котрі тягнуть два брилоподібних воли, чомусь схожі на ропух. На возі у застеленій соломою колисці лежать немовлята глечики, що їх везе на торг господар. Глечики. А Ярчукові раптом примарилося, що це не глечики, а голови, ним за довге життя порубані, погойдуються на соломі, підморгують злими очима. «Рубав ти нас, старий дурню, та не дорубав, ось ми, живі, цілісінькі. Що з нами може статися?» І зітхають посполиті, коли, осадивши коня, сплигує старий характерник на шлях, вихоплює з піхов шаблю і, скочивши на воза, удрузки б'є гончарові творіння, січе гострим лезом, топче чобітьми, на губах мертвенна посмішка. «Гуляє!» Розлягається хвилями шепіт. Наостанок гуляє. І з життям прощається. З долею танцює гопака. Бач, як воно буває. Музики наче чекали чогось подібного. Заходяться ще сильніше. Молодечий мотив на подиву швидко потрапляє у такт. І тепер здається, що Андрій танцює на возі, на черепках та соломі. Ні, вже не танцює. Прийшов до тями, сховав шаблю у піхви, підійшов до господаря, заплатив за понівечений товар. Гончар тільки покивав із розумінням та пішов пригоститися в'яленою рибкою, аби вшанувати старого Ярчука. Знову ж таки, хтось йому вже чарку оковитою підніс, гроші за глечики повернуто. Чого побиватися? «Татко, а чому дядько Андрій усміхається?» «Радісно йому, синку. А чого ж він тоді так усміхається?» Глечики, побиті на черепки, вже не кривляються і не прикидаються головами. Ярчук дивиться на них, а бачить життя, своє і чуже. І усміхається, звичай такий. «Ідеш у монастир, то веселися. Наостанок». Піднявши черепок, розглядає його і, посоромившись, обережно кладе на солому. В засмаглій Андрієвій долоні черепок також не до місця, як і збита на люту пташка мала. Як здалося Ярчукові і коштовний одяг, в який він вирядився. «Що я тобі, життя, блазнюк чи що?» Музикам: «Ану, хлопці, ушкварте нашої!» І, скинувши з себе золотом вишитий жупан, жбурляє його на землю просто у пилюку. «От тобі, життя, мій даруночок, наостанок!» «Ой, танцюй донестями на побитому шляху, та як пішов витинати, лише руки та ноги миготять!» «Рви підошви, Андрію, дай лиха за каблуком! Ай дам, панове!» Народ посунувся, вивільняючи місце для танцюриста, дехто і сам пристукує, підсвистує, а Ярчук топуче ногами, наче має намір вбити коштовний жупан, вже не блакитний, куди там, у саму сиру землю матінку. «Ой, танцюю, розсипаю гопака», витанцьовуючи, він обводить натовп зважнілим поглядом. «Сьогодні ви славословите мене і піднімаєте чарки в мою честь. Чи згадає про мене хоча б один з вас завтра? А післязавтра? Тиждень потому? Місяць? Рік?» «Так. Нема чого про мене, старого дурня, згадувати. Шкода, Гнат цього не розуміє. Шкода». А люди сміються, підморгують йому, захоплено жують частунки з возів. І лише двоє без посмішок дивляться на танцюючого Ярчука. Гнат замислено куйовдить гриву свого коня, не відводячи очей від старого характерника. Та іноді побіжно озирається на одного чоловіка у натовпі. Чоловік же цей, непримітний і сумирний на погляд, просто дивиться і вичікує.
Коли ж, мовляв, нарешті нагуляєшся ти, козаче, навіщо вся ця циганщина? Глечики побив, жупаном топчеш. Добрий, між іншим, жупан. Його продає, кількох би дітей голодних нагодував, га? А ти топчеш. Гразд, топчи, рви чобітьми, твоє право. Що припинив? Притомився, старий? То піди відпочинь. Тебе вже зачекалися твої майбутні нові брати. Попрощайся зі старими і добрами. А на мене уваги не звертай, я зачекаю. І зайду до тебе пізніше, коли не такий зайнятий будеш. Неодмінно зайду. Уклонився на всі чотири боки, вибачення у громади попросив, обнявся з кожним, плеснув по плечу Гната, не журися, козаче, підійшов до височенних стулок, постукав, звук вийшов глухий, ніби мрець з могили на волю проситься. «Хто такий?» – запитала по той бік. «Запорожець Андрій Ярчук. Задля чого?» «Спасатися». Після тривалої паузи щось упало за ворітьми, хтось зойкнув і тихо зашипів від болю. Потім нарешті відчинили. Чернець, скособочившись і намагаючись не ступати на праву, щойно забиту ногу, жестом запросив Андрія заходити. «Спасатися». Коли стулки зійшлися в нього за спиною, Ярчук зняв через пояс із червінцями і вручив Чернецеві. Раніше в цьому поясі Андрій носив набої з кулями та порохом, а тепер набив його монетами, аж шви тріщали. Такий звичай. Та й однаково тепер Андрієві через не знадобиться. Чернець, шкутельгаючи, повів Андрія через яблуневий сад до старого шпиталю, де запорожець мав провести перші дні, допоки сповідається та очиститься. Шпиталь було збудовано на кошт січовиків і призначено насамперед для поранених і скалічених запорожців, яких відсилали сюди підновити здоров'я. Втім, саме зараз він був майже порожній. Андрієві виділили невеличку кімнату, де він нарешті мав змогу побути на самоті. Скинувши дороге вбрання і привдягнувшись у принесену з собою у торбі повсякденну одіж, Ярчук примостився на ліжку і запалив люльку. «Гей!» – кашлянули за стіною і відразу ж гепнули в неї чимось важкеньким, не інакше, як ковальським молотом. «Чи є хто живий?» Менш за все Андрієві хотілося зараз з кимось бачитись, і він промовчав. Молот знову приклався до стіни. «Та не мовчи, я ж знаю, що ти там!» «Ну, не налаштований на балачки, так і біз з тобою, тільки тютюнцем поділися, а то зовсім погано мені без нього. А кляті ченці забороняють, кажуть, це для мене шкідливо». «Ну, ти чув? Аби коли козакові та добрий тютюнець зашкодив». Довелося йти в гості, пригощати хворого. «Ще стіну мені розвалить своєю довбнею. Тоді взагалі не матиму спокою», – вирішив Андрій. Сусіда по шпиталю звали Степан Корж. Він лежав у ліжку, груди його були перев'язані, до бинтів жадібно присмокталися руді плями крові. Ще не старий, з могутнім тілом, особливо вражали кулаки, справді схожі на два молоти. Корж, проте, доживав останні дні, а можливо останні години. А людина необізнана цього б і не помітила, та Андрій за своє довге життя навчився розпізнавати присутність смерті навіть тоді, коли кістлява воліла лишитися невпізнаною якомога довше. «Стрельнули, сучі діти, важко», – видихнув Степан, указуючи на груди. «І влучили таки». Хто і чому в нього стріляв, Корж не розповів, а Андрій не перепитував. Замість цього відсипав пораненому тютюнцю, той видобув з-під подушки люльку і тут таки запалив. «Ой, гарно», – сказав, затягнувшись. «А то ці лікарі, щоб їм». Перехопивши спохмурнілий Ярчуків погляд, Степан похитав головою. «То я так, вирвалося. Певна річ, вони люди добрі. Нема...»
відхекавшись, запитав. «А що, це тебе там проводжали?» «Мене. І що там, на волі?» «Життя», – коротко відповів Андрій. Розмова не клеїлася. Та й не хотілося Юрчукові зараз розмовляти. Степан зметикував, що до чого, подякував за тютюнець і запрошував заходити, якщо раптом чого треба буде. На тому й розсталися. Андрій повернувся до себе в кімнату, сяк-так розклав речі, одяг заховав у скриню, що стояла біля ліжка, а шаблю поклав зверху на кришку. Ліг, прикрив повіки і наче в безодню чорну провалився. Крізь сон, щоправда, інколи проривалося шалене бухикання коржа, але потім урвалося і воно. І лише вночі Степан, певно викоривши весь тютюнець, прийшов по нову порцію. Втім, цього разу стукав він у двері. І стукав набагато стриманіше, наче здогадавши, що Юрчука дратує його надмірне панібратство. «Заходь», – кинув Андрій, запалюючи свічку. А коли підвів погляд, побачив, що в гості до нього навідався аж ніяк не корж. На порозі стояв колишній споглядальник з натовпу, саме той, що не їв, не пив, не веселився, лише спостерігав. «Красиво станцював», – сказав гість, причиняючи двері. «І пожив красиво, а тепер...» Розділ другий. На рівнині перед смертя. «Знаєш, мерзну по ночах», – шепотить мені свіча. «Я б зігрів тебе, рідненька, та спалю ж із гаряча». Свічка згоріла майже до основи, але Андрій менше за все переймався зараз тим, що їм не вистачить світла. Ніч видалася місячна, через вікно у кімнатку пробивалися бліді промені чаклунського сонечка, тож загалом свічку можна було і не запалювати. Ярчук змалечку вночі бачив добре, та й гість його навряд чи почувався б ніякого у напівтемряві. Не роздивлятися Андрія він прийшов, за боргом явився. «Ось тут я про тебе і згадав. Кому ще, як не йому, під силу з цим впоратися?» – подумав я. Гість підводить голову і з легкою усмішкою чекає, доки Андрій перепитає. «І не чекай, мовчатиму. Сам усе розповіся, якщо вже заявився. Є в мене потреба одна. Ось бачиш, яка скринька красива. Він киває туди, де на скрині великій, з Андрієвими речами стоїть скринька маленька, гостем сюди принесена. Стоїть, виблискує коштовними боками, до розмови прислухається. Так от, хочу, аби ти заховав її. Зарив у землю, закляв, як ти це вмієш робити, та й навік забув про те місце. Втім, можеш не забувати, то вже на твій розсуд. Не боїся, що повернуся та відкопаю. Твого слова буде достатньо, а ти мені вже дав його тоді, 7 років тому, тож не боюся. І, здається, Юрчукові крізь щілини у дверях просучується у кімнатку час, оповзає оманливо незграбною, повільною потворою і зирить з усіх кутків. Здригається вогник свічки, холодно, відсмикує з вікном гілля стара яблуня. Холодно. Мерзлякувато поводить плечима Андрій. Холодно. Ой, холодно. Тоді, 7 років тому, холодно. Ой, матінко, як же ж холодно. Холодно. Ярчук витер під злоба і увічай закусив вуса. За вікнами п'яно стогнав в отузі завірюха. І відгукувалися на цей стогін 2 жіночі голоси. Старий і молодий, втім, ні, уже 2 старих. Горе інколи за годину влаштовує таке, на що часові потрібні роки.
навмисне для хворого – ярчук і кисляве. А може, утомлено подумав Андрій, дві кістляві? Йому поранений також нагадував рибу, але таку, що зірвалася з гачка, йде на дно. Андрій ловив її, цю кляту рибу, з останніх сил простягав до неї руки, і слова, і душу свою характерницьку, і розумів дарма. Будь-якого іншого разу він би відступився, побажав нещасному царства небесного і розвів би руками. Ну, не вдалося, що ж, буває всяке. Будь-якого іншого разу, але сьогодні він не міг дозволити кисляві розгулятися. Так уже сталося. А, власне, як так сталося, що вони з усього села вибрали саме цю хату, Ярчук не розумів і досі. Було ж з краю дві хати, нічим не гірше за цю. Але ж пройшли повз них. Певно, далася в знаки гарячка бою. Певніше, той лихоманковий стан, коли нарешті, дякувати Господу, надто пізно, аби перелякатися і загинути, приходить усвідомлення, що ти був на волосинку від смерті. Смерть прийшла, як завжди, з-за річки. Зима нині видалася щедра, з глибоким снігом і майже без ожеледиці. Татарська зима. Саме в такі орда приїздила по Єсир. По-перше, тому що переправлятися через вкриті кригою річки було незрівнянно легше. По-друге, тому що поселяни переховувалися по хуторах та селах і менш за все чекали нападу. А навіть якби і чекали, як могли б дізнатися точно, звідки прийде біда? На кордонах, звичайно, стояли козацькі застави, але в татар якраз на цей випадок була своя тактика. За 2-4 милі від кордону, за яким закінчувалися їхні володіння, орда розділялася на три частини. Приблизно третина від загальної кількості утворювала крила обабіч ядра, і так вони сунули на українські землі. Летіли без відпочинку добу, а то й довше, зупиняючись лише задля того, аби нагодувати коней. Забравшись таким чином вглиб православних земель, вони раптово повертали назад, знову розділившися. Ядро поступово відступало, а крила вирушали грабувати найближче села. Набравши здобичі, вони поверталися до ядра, де їх змінювали нові воїни з тих, хто відпочивав. Таким чином вони швидко набирали Єсир, себто невільників, та й іншої здобичі чимало. Козаків, що в'їжджали до розореного села, зустрічало лише мертве попелище та кілька свиней, що спромоглися втекти від татар. Свиней вони не брали, вважали нечистими, а тому зганяли в один якийсь сарай і спалювали там. Якщо ж козаки наздоганяли орду, то зазвичай татари вислизали з оточення, не приймаючи бою. При цьому для круків, які незмінно супроводжували військо, картина втечі, певно, нагадувала розсипаний горох. Стрімголов, розділившись на дрібні загони, татари розбігалися хто куди. Наздогнати їх, як правило, було неможливо. Цього разу наздогнали, звичайно, не всіх, лише один із загонів, але ж наздогнали. Коли бій, закипівши червоністим снігом і передсмертними зойками, відпалав, виявилося, що з козаків вбито 4 і 6 поранено. Втім, рани 5 були не такими вже небезпечними, а от молодий Гнат Голий, який лише місяць, як приєднався до січового товариства, постраждав серйозно. Один з татар розрубав йому ліву гомілку і, здається, зачепив легені. Зараз у степу точно визначити, наскільки серйозно поранено хлопця, Андрій не міг, та й у будь-якому випадку лікувати Гната слід було в теплій хаті, а не на морозі. На швидку руч, спорудивши ноші для пораненого, вони вирушили до села, що тільки-но врятували від спустошення. І от там, проїхавши 2 крайні хати, ввалилися в 3-ю. «Холодно!» – шепоче поранений на смерть козак. «Ой, мамонько, як же ж холодно, мамонько!» Ярчук гірко всміхається. «Якби ти знав, синку, що мати твоя разом із сестру,
якщо, звичайно, Ярчук озирнувся на щільно причинені двері. Він наказав своїм товаришам, аби ні в якому разі нікого, навіть матір з сестрою, сюди не пускали, доки сам Андрій не покличе. Що ж, ніхто не заважатиме. Я витягну тебе, синку. Чи в усякому разі спробую це зробити? Гнат лежав на підлозі біля печі на ліжаку з ковдр. Ярчук примостився поруч, руки поклав йому на лоба та груди, підстелив собі під бік свитку, аби зручніше було. Заплющив очі, видихнув. Тут також падав сніг, тільки чорний. І небо світилося фіолетово, і зорі на ньому проступали хворобливою висипкою. Такою бачив Ярчук характерник рівнину предсмертя. Він знав, що, напевно, в неї тисячі ликів. Для кожного свій, але яка, Боже ж ти мій, різниця? Шлях тягнувся за небосхил. На шляху стояли двоє – Андрій та Гнат. Гнат далеко попереду, майже біля самісінького небокраю. Андрій пішов йому навздогін, відчуваючи, що йти з кожним кроком стає важче і важче. Наче хтось, хто сидів у ньому, поручався або ж намагався видертися назовтні. Незважаючи на це, незабаром Ярчук наблизився до Гната настільки, що міг бачити. Той не просто стоїть на шляху і чекає на нього. Гнат боровся із чимось, що вже проступало крізь туманні контури його тіла. І це щось явно перемагало. «Кістлява», – збагнув Андрій. Як і рівнину перед смертю, саму смерть Ярчук уявляв по-своєму, розуміючи, що насправді вона зовсім не така і виглядає інакше, і властивості в неї інші. Однак в його уяві смерть, чи як він її називав, кістлява, жила в кожній людині, міцно з'єднана з душею свого власника і майбутнього раба. Тож виходило, що кожна людина носить у собі власну смерть, і коли настане час, кістлява просто відділяється від душі і йде. А душа, не прив'язана більше до тіла, також іде. Ось саме цим шляхом за небокрай. Ярчук не раз бував тут. Бачив, як відділяється від людини її смерть, як душа, не обтяжена плоттю, вирушає за небосхил. Лише за ним не був жодного разу, і жодного разу не вдавалося Андрієві, якщо вже кістлява покидало тіло, загнати її назад. І ще він знав, що довго тут залишатися не можна. Рівнина перед смертю лише на перший погляд здавалася незаселеною. Гнат застогнав і похитнувся. Андрій хотів крикнути йому, аби тримався, аби почекав, доки він прийде на допомогу. Не зміг. Те, що сиділо в ньому самому, немов би прикинулося від сусідства з чужою смертю, і тепер забилося пташкою, що потрапила в сельце. Здійснюючи над собою неймовірне зусилля, Ярчук підняв руки і притис їх до груди, туди, де в людини б'ється серце. Тут, на рівнині перед смертю, він не відчував нічого. Та це і не дивно, адже йому і не доводилося тут дихати. Ті, хто потрапляє сюди, вже не потребують такої дрібниці. Кістлява Ярчука рвалася назовні. Гнатова вже наполовину вибралася. Тепер із тіла голого на рівні пояса стирчав другий тулуб. Він складався з людських кісток, причому розташованих досить недбало, тож голова чомусь виявилася вдавленою у плечі, а одна рука коротша від другої. Але навіть і такий тулуб старанно ворушився, вибираючись з гнатового тіла. Чомусь ця картина нагадала Андрієві бачене ним колись у дитинстві. Метелик – павичеве око, який розірвав оболонку кокона і виповз назовні, розправляючи крила. Ще трохи, і я також, як той метелик. Він глянув униз і побачив на рівні живота дві кістляві руки, що немов би махали йому «Привіт, господарю!» «А що б вас, сучі діти?» Ярчук спробував схопити руки власної смерті та куди.
та лише ще більше. Добре, що це не сон. Виходить, час настав. І виходить, більше не снитимуться ці дурнуваті сни. І він подивився на виднокрай, зараз такий неймовірно близький. Здалося, що звідти, за краю, глине мукання корів, гавкіт собак, кукурікання півня, який зранку зірвав собі горло. Там дім. І мама. А він три чверті життя не бачив матері. От як пішов з дому, так і... Спершу соромно було, потім якось загоїлось, завіялося. Та й вона, напевно, вже... Вірив, що неодмінно зустрінеться з нею за небокраєм. Певно, настав час. І тут йому дали добрячого стусана, аж у вухах задзвеніло. «Ти куди зібрався? А ну, стій!» Андрій обернувся, ще не знаючи, що відповість. Та й, власне, кому доведеться відповідати. За спиною В'єрчука стояв невисокий чоловік у подраному плащі з каптуром. Плащ чомусь у першу мить видався Андрієві аж ніяк не плащем, а зламаними крилами. В цьому місці він припускав можливість зустріти будь-що. Не лише крилату людину. Втім, з крилами чи без рухався цей дідько неймовірно швидко. Один стукіт серця тому, ну і що, що серце тут не б'ється. Він стояв позаду Єрчука, а тепер вже подолав відстань між собою Ігнатом і смашно. Навіть, здається, із задоволенням лупцював голого по щоках. Ну, просто розгнівана дівчина-рибчина, котру милий любий киде напризволяще. Сміх та й годі, і Андрій, не втримавшись, розреготався, вхопившись однією рукою за живіт, а пальцем другою, вказуючи на Гната з незнайомцем. Отже ж, кумедія. Ті, як за наказом, вирічилися на нього. А потім незнайомець у плащі крилах смикнув плечем і сказав: «Досить, погуляли хлопці, тепер повертаймося». І дав Гнатові штовхана під зад. Гнат зник. Незнайомець наблизився до Андрія. «Я сам», – хотів сказати Андрій, але не встиг. Відчув на своєму задові удар важкенького чобота і полетів у хату просто на підлогу, устелену ковдрами. «Ніколи не чув, аби лікували ляпасами та підсрачниками», – признався він незнайомцеві приблизно годину по тому, коли, трохи оготавшись, сьорбав з глечика гаряче молоко. «А я її не лікував вас», – без натяку на усмішку відповів чоловік у плащі. «Я ваші душі назад заганяв. Тут по-іншому ніяк». Ніхто в селі не знав, звідки він узявся і куди прямує. Єрчук потім навмисне розпитав усіх, не полінувався зазирнути до кожної хати. Тільки руками розводили та поспішали привести розмову на інше. «Справді, яка тобі, козача, різниця, хто він такий, твій рятівник?» «Хвоста, ратець, не помітив? Рогів? От і добре. Не душу ж, зрештою, ти йому заклав. Чого ж турбуєшся?» Ярчук, погоджуючись, кивав: «Ясна річ, не душу. Таке вже скажете, панове». І йшов далі в наступну хату. А у скронях прилякано билося, проступало, як проступає з-під березневого снігу ще взимку захований душогубцями мрець. Прощальна розмова з незнайомцем. Чомусь він одразу ж після того, як душі назад загнав, зібрався йти далі. «Як мені тобі віддячити?» – запитав тоді Андрій. Незнайомець лише смикнув плечем. «Потім якось розрахуємось. Якщо щось... Слово даю, зроблю». Він пішов у ніч. Казав, дуже поспішає. І прийшов, як з'ясувалося після розпитувань, також уночі постукав у хату Богдана Гребенника, попросився переночувати. Вдень допоміг по господарству і вже збирався далі вирушати, коли дізнався якимсь чином про пораненого Гната в сусідній хаті. І все за...
чого більше хочеться – життя чи правди? Йому хотілося перекинутися вовкулакою і завити на місяць. Ярчук був характерником, вважаючи клоном, тільки козацьким. Він знав, чого не знали звичайні люди, і відчував те, чого решті відчути не дано. Він здогадувався, що зустріч з незнайомцем у пошарпаному плащі для нього не остання. І найголовніша їхня зустріч ще попереду. «Тож просто віднести, заклясти і закопати?» – перепитав Андрій. «Віднести, заклясти і закопати», – підтвердив незнайомець у плащі з каптуром. «Тільки я б не називав це слово просто». Розділ третій. По той бік райдуги. Свіча все ж таки догоріла. Вони сиділи в напівтемряві. Людина в плащі розповідала, Андрій мовчки слухав. Потім, коли все, що слід було сказано, гість підвівся, побажав Ярчукові успіху та вийшов. Андрій подумав, що от коли зараз виглянути за двері, в довгому коридорі нікого не буде. А він не став визирати, мав важливіші справи. «Збирайся і їдь звідси прямо зараз. Кінь чекає біля колодязя, що на перепутті». Власне, речей у Андрія було небагато. Більшу частину він збирався залишити тут. За крайніми припущеннями, мандрівка туди та назад не повинна була забрати багато часу, а потім він повернеться у монастир, якщо, звичайно, виживе. Найбільшого клопоту завдавала скринька. Ні в якому разі не обертає її, вона має весь час залишатися на світлі, особливо вдень. Не розумієш. Уяви собі соняшник, який виріс у сараї. Чи довго він проживе, чи виросте великий? З цією скринькою щось подібне. Її не можна нічим накривати, класти у мішок чи ховати на возі з сіном. Коли зриватимеш, тоді інша річ, тоді можна буде. Ярчук вороже зирнув на тягар, який йому нав'язали. І як мені накажеш тебе з собою носити? Втім, поруч на ліжку лежали ремені, за допомогою яких незнайомець ніс скриньку за своєю спиною. Упряж, в яку Андрій ось-ось мав упрягтися. Він приладнав їх до себе, трохи підтягнув в одному місці, послабив в іншому, пройшовся кімнатою, пригинаючись, аби не чіпляти головою низьку стелю. Пристойно. Кілька днинок перетерпіти можна. Зрештою, низька стеля, до якої він потім повернеться, дошкулятиме йому значно більше і довше. Перш ніж вирушати, Андрій зняв із себе скриньку і упряж і вирушив до сусіда сказати, що йде. Мовляв, нехай перекаже ченцям. Справи невідкладні, покликали в путь. Але незабаром повернуся. Тож ви не турбуйтеся і не сертеся на старого дурня. І не сертеся. Про дурня все ж таки не написав. І так подумав, безглуздо виходить, начебто я ж убив, а тепер утік. Степан Корж, Андріїв сусід, лежав поруч в своєму ліжку мертвий. Втупився скриженілим поглядом у стелю. Певно, помер ще до приходу людини зі скринькою, тому і не чути було, поки розмовляли, його кашлю. Ярчук закрив Степанові очі і прихрестився. Потім повернувся до себе, залишив на ліжку записку, прилаштував за спиною скриньку, а на поясі шаблю. Закинув на плече дорожню торбу і ступив перший крок до шпитального коридору. Кінь насправді чекав біля колодязя. Дощ теж. «Не турбуйся!» На той час, коли ти прийдеш, дощ уже почнеться, він буде недовгим і швидко скінчиться. А потім... Збіг обставин, сказав сам собі Андрій, чи просто людина в плащі добре вміє передбачати наближення негоди? Он був у них один такий козак. Гусак Кирило. Так йому ляхи ногу прострелили. З того часу, як на дощ збиралося, він за годину-другу знав. Рана нити